Продаж новорічних ялинок стартував у державному підприємстві «Пологівське лісомисливське господарство». Для реалізації підготували 1000 штук сосен кримських. Заступник директора Сергій Коваленко каже, ціна на них порівняно з минулим роком зросла на 25%. Давайте на світ. Запоріжець Віктор разом із сином Іваном прийшов до Пологівського лісомисливського господарства купити собі ялинку. Каже, купувати ялинку – це традиція, тож цього року, попри війну, звичці вирішив не зраджувати. Ёлка должна быть зеленой, ёлка должна быть честной, настоящей, не ворованной какой-то, не вырубленной, а браконьерской, это обязательно. Я всегда покупаю ее только с чипами. Вот, и красивая должна быть. Красивая ёлка, красивое настроение. В первую очередь это настроение, это ассоциации с хорошим. Как раз наоборот, сейчас надо елки покупать, настроение улучшать людям. Сергій придбав собі метрову ялинку. Каже, ціна новорічного дерева прийнятна. Гривень 210. От така ціна стартова за маленьку ялиночку. Мені більше не потрібна. Душа свята хоче. Оце тому і придбати ялиночку. Щоб було свято в душі. Наше підприємство в цьому році підготувало 1000 ялинок для реалізації. В порівнянні з прошлим роком це якби не така велика частина. В прошлому році було реалізовано тільки 600 ялинок з одного лісгоспу. В зв'язку з військовим станом, з тими подіями, що зараз у нас в Україні відбувається, частина лісгоспу знаходиться в окупації. Підприємство реалізовує сосну кримську висотою від 1 метра. Ціна дерева коливається від 210 гривень до 1500. Вартість гілок – 60 гривень за 3 штуки. В порівнянні з минулим роком здорожчання ціни пройшло десь на 25%, враховуючи там індекс інфляції та формування взагалі цін на даний вид продукції в Україні і взагалі по лісовій галузі. Наші ялинки всі чіпуються. Отакого я покажу зразка, чіпи йдуть. Придбати ялинку можна на території лісомисливського господарства з понеділка по п'ятницю, а також на ялинкових базарах, які почнуть працювати із 16 грудня, зазначила заступниця директора з комерційної діяльності комунального підприємства «Інститут розвитку міста» Іліна Даниленко. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.